На змаганнях високого рівня, це вже першості областей, змагання Кубку України чи Чемпіонату України, на вправі завжди працює два судді позмінно. Один суддя працює з таймером, це електронний секундомір, який віддає стартовий сигнал, а також обліковує час виконання вправи, обліковує кожний постріл. Другий суддя зазвичай записує результати, в тому числі час і влучення стрільця. Навіщо це робиться? Ну, знову ж таки, одна людина втомлюється, крім того, двом суддям легше проконтролювати дотримання стрільцем правил безпеки. Тому що суддя з таймером завжди знаходиться поряд зі стрільцем, от, він може проконтролювати, там, наприклад, положення, правильне положення пальця на спусковому гачку або поза спусковим гачком під час переміщення. Другий суддя, бачачи стрільця трошки з віддалі, може побачити там розбиття кута безпеки чи будь-яке інше порушення правил, яке не бачить перший суддя.